Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос воскрес! Нині Євангеліє сообщає нам, як Господь ісціляє у сотника, великого начальника, губернатора, його слугу. Оно би ніч не було удивительно, бо Господь ісціляє всіх, хто до нього приходить з вірою. Но сьогодні в Євангелії особа увага наша на того, що губернатор прийшов до Христа і просить не за жону, не за дітей, не за друзів, не за другого губернатора і міністра. І вдруг удивительно каже: Господи, мій слуга, хворий, ісціли його. Якщо ми б нині пішли до любого губернатора, начальника або міністра, і ви смів чули, що він вчора був у церкві і дав поминочок за свою там якусь жону, яка в нього робить уборочку, то ми таких нині не знайдемо. Да ні один начальник імена не знає своїх підчинених. Чи наоборот, може їх ще й покарати дасть. Но щоб піти до церкви, помолитися за своїх слуг, виявляється, тільки можуть високодуховні люди. Ісус каже апостолам рядом: я в цілому Ізраїлю такої віри не знайшов, щоб такий великий начальник прийшов просити за свого слугу. По-слав'янськи отрока. Слав'янське слово отрок означає той, котрий приближений слуга. Ми сьогодні теж могли б також включити у список свій оздравії не лише ближніх друзів або своїх дітей. Як би благо було, якщо б у листочок за здоров'я ми включили злого сусіда. Звісно, якщо він православний, то просто включити озлоблений або заблудший. Но якщо не православний, указати. Но в будь-якому випадку Бог покликає нас бути подобним на этого сотника, этого чиновника. Не лише за себе і ближніх, но й за тих, кого він увидів, кого має нужду на ісцілення. Много раз общаюся з чиновниками, високими начальниками, вони завжди зустрічаються з священниками, не беруть благословення, руку дають і все кажуть: ви знаєте, всяка власть від Бога. Звісно, таке слово є у Євангелії, но воно потребує роз'яснення. Точний перевод буде звучати так, як у слав'янському переводі: не всяка власть від Бога, а ще не творить добрі діла. Так, якщо всяка власть від Бога, ки творить добрі діла. Ну, а якщо не творить, то вже не від Бога. Впрочем, я тоді так люблю зазвідати того чиновника: а що ти ще знаєш із Біблії щось друге? А більше він ніч не знає. А значить, перед нами чоловік бездуховний, в нього толку не буде. От чому нам так важливо урозуміти, що і кожен з нас, якщо буде думати про себе високо, за своїх близьких, а не буде чувствувати болі якоїсь удовиці, не буде чувствувати проблем якоїсь дитинки, або інваліда, або діточок-сирот, такий чоловік не буде у Бога мати благословення. А тому, коли прощаюся з тим чиновником, я сказав: лише тоді чиновник може казати, що всяка власть від Бога і моя посада від Бога. І якщо на молитвах кожен день будеш казати: Господи, Тобі дякую за цю посаду. Не кумов'ям, не сусідам, не знайомим, а Тобі, Господи, за цю посаду дякую. І поможи мені, Боже, що раз і споклав мене на цю посаду, щоб я добре служив людям, щоб виклав свої способності і не був обманщиком або похитителем. Що таке сповідь наша? Коли ми приходимо на сповідь, то іменно так важливо, щоб на сповіді свої гріхи указати, бо наша душа – це тот сотник, а наші гріхи – це наші отроки, там сидять такі смуті, слабі, паралізовані. Як важливо, щоб казати: Господи, моя душа, як тот євангельський умний сотник, прошу Тебе, ісцели моїх отроків,
бо тільки там бідує слабості, беззаконні, а так прилипли до нього гріхи, що ніяк не відстануть. Уже сповідаюся повторно, а вони все одно лізуть. І тоді Господь і так і скаже і тобі. Я цілую в Ізраїлі, такої віри не знайшов, щоб так глибоко чоловік був способний сповідатися, каятися і отримати благословення. Господи, навчи нас сповідатися, каятися, і щоб, як тот євангельський сотник, ми своїх слух, отроків, там внутрі наші руки, ноги, серце і всі остальні органи, котрі сопротивляють деколи молитві і добрим ділам, Господи, і їх ісцели, щоб я був всеціло ісцелений, бо ціломудрений чоловік, ціломудрена жона – це не ті, котрі лише просто не мають гріха плотського, а ті, котрі цілі мудрі, і ум, і серце, і чувства, бо іменно так, ісціливши всього чоловіка, по слову пророка Давіда в псалмах, і по слову Христа, ми тут на землі, ісцілившись повністю, все ціломудрено, представши пред Богом на страшному суді, лиш так зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь. Христос воскресе!